Доброго вечора. Ви дивитесь стрімчик по Воті. Да-да, Вота на компа, Тоша. Ну, на комп'ютер, Тоша. Сьогодні я буду гамать зі своїм френдом. Льоха, привіт. Здорово. Він так само, як і я, в принципі, відновив, тупо кажучи, аккаунт, але йому дали плюс 3 преміум танка. Я такий, єбать, а я що лох якийсь чи що? Да. Та мені цю плюшку ще давно дали, я просто не активував. Ля, який хитрий, давно дали йому. Я серйозно. Та я поняв. Пісюк. І що ж там, воно типа, поняв, вне Стіма, ой, в Стімі самому писав. В Стімі він в інвентарі в танках, ну це вже висіла ця штука там, типа. Слухай, нік свій. Чекни Як в диск. обично. В диск. Мене Чепуренко 572. Маленькими. Перша буква здорова, а все не маленьке. А які цифри? 572. Є предположення, що я неправильно. А там де ко, там С наша или К? Я тебе поняв, щас. Именно поэтому я сказал диск кинь. Блять, що так, нихуя. 570... Ні, нихуя не находить. А, в тебе он же ж написано Леся Несипоренко, а я просто Несипоренко. Тю, туплю. От там. Все, я Уже нашел твой нормально? ник. Я нашел. Хотя я протупив, що ти скріни скинув. А, там щось неправильно написано, чи ти щось неправильно зробив? А велика не Н, а... Ти ж написав Льоша Несипоренко, правильно? Ну, а я Короче, просто ладно. фамилию начал. А ты что, не в Понял. сети? В сети ось. Пишешь, что не в сети? Не, ось А приймаю. тепер в сети. Принимаю. Так і. Ага. Ось ти моя теж в сети. Угу. Щас. О. Так, Я так понял, 3 чувака в взводі максимум. ну да. Готово. Ку-ку. Мене чутно, алло. Льоха, і ти казав 3-го уровня? А, я случайно. Ну, хай совети будуть. Чітко. Только сейчас я гляну, що там по дослідженням. Пам-пам-пам. Тоже надо буде исследовать. Ти не готовий, нажми готовий. Я нажав готовий. Ти ж клікав готовий. Де, ага. де вона тепер? А, Знизу кнопка Я готовий, коли вибираєш танк. я ж нажав готовий. Ні, не світа зараз. Че? Чего? Не подходит уровень. Ну, 3-й уровень, і я вибираю. А, тебе викидати, типа, із-за рівня. Ага. Да. А ну щас.
Тоді у мене, а в мене тільки четверки. І п'ята. Зачекайте, будь ласка, зараз пошукаю третій уровень, який качнуть хочу. О, я даже догадуюсь, що я візьму. Ні, Четвертый. ні, це пропускає молодой чоловік. Отак от, блядь. Ну, мені надо 3000 ще насобирать на следующий. Блядь, мене не хватить свободного опита. А-а-а! А-а-а! Тоді що робить? А є четвертого, чуєш? Ні. Його надо исследовать, то есть гулять. Надо гулять, а в мене ж типу. Серебро то в мене є, в мене немає ж опита. Надо 3000 опита. А свободний є? Немає. Сейчас. Бля. Ні, немає. Варик хіба що следующий. Я сейчас пару боев і купляю третій, і тоді маслаємо дальше. Добре, тоді я зараз спробую на третьому поіграти трохи. Може теж подзаработаю. Я в бій пішов. Да, да, да. In my heart, yeah, my star. Правда, це так погано, гуляти на низьких уровнях. Ти кажеш, так погано грати на маленьких уровнях? Дуже погано. А, кстати, я так замітив, що іменно після певної кількості боїв у мене ж боти нафіг пропадають вообще. Мгм. Ну, правда. А я думав, це від рівня залежить. А ніфіга. На низьких уровнях мало хто ж грає, правда ж? Ну, я так думав теж. Ну. На карті змінити трохи напрям сонця і все, і це вже друга карта. Мгм. Ну да. Ну я такий чуть не заблудився, якщо що. Та мені в цих танках, я ж тобі кажу, надо наново учиться гуляти. Ну, мені вчитися не прийдеться, тому що ну я раніше ж гамав в них. Ні, ну якби. Тут аж не так, як це. Так що Ну, тяжко. Зато більш якісна гра. Привик все коли все просто. Ну, не уїжджай.
Он уехал. Це 2 ЛТ. Зашибись, нам сзади, наверное, зайдет. О, ні, мене зараз розберуть. Мене розібрали тільки що. Это печально. Ну це я на совєті гуляв, може не знаю, що лучше. Тут, може німців. Смотря, что ты хочешь брать. Из тех гилок. Ні. Не понял моє питання, так? Ну да. Арта, ПТ, ТТ. Та хто знає, сам не знаю. Я понял тебе. На сьому потроху. Ну арта я хто знає, ні, ще як оцей. Перед цим був ще живий аккаунт, я гуляв от на арті. Ну як, я її тільки першу купив, тільки пробував гуляти. А якого рівня? Та я хто знає, це перше, що відкривається. Я вже не Та пам'ятаю. там ж вони ж давно урізали. Перше було це 2 уровня. О. Ні, ну в прошлому году. А я що, в прошлом году гуляв чи що? Ти думаєш, я помню? Тим паче я гуляв ще тоді, коли тільки британську ветку додавали. Ну, Там, де ото арта, як на Су-26 похоже, тільки з башенкою почти голенькою. м, Чи Beach Gun, чи як вона там називалась. Я вже не Ех. пам'ятаю. Опа. Ціль уражено. Броню пробито. Ходову пошкоджено. Єбать, напіхали, конечно. Ух. У мене, звісно, це на таких настроках гра стоїть і поки все прогрузиться, оце знаєш. Бо як тільки в бой заходжу, воно все тільки прогружається. Це мило. Ну, постав на менше. Та нормально. Блять. Ага, конечно. Зато графіка нормальна. Все. А зато в мене графіка нормальна, я все чітко видно, і FPS вроді нормально не Я все лагає. чітко бачу, як воно моргає, да? Ні, воно нормально грається, ну просто перші 10-5 секунд прогрузка йде. О, там БК кому-то винесли. А так, в принципі, все нормально. Програшний бій. Я напевно зря сюди поїхав. Рухаюсь відставити ціль. Пробили броню. Буде мишку настроїть щось. Вон. Пробили броню. Ціль уражено. Ну на. Шмар. Покинути машину. Урон, 30 урона, это капець. Якесь досягнення виконав, при тому, що.
А, останній герой, я понял. Що за останній герой? Та що, я остався там, наверное, против... Сейчас, раз, два, три. Короче, против багатьох і здох последний, при тому, що я ще на втикать успів. Ну дайте мені його, мені опит нужен. Не давай. Ну да. А, кстати, я тільки що замітив, що цей. В команді поменше стало людей. Раніше Це було ти з ботами гуляєш. по 15 людей, а Це ти зараз. поки що з ботами гуляєш. Ну ні. Не Да-да. розбирай мене. Мене питаються розібрати. Як успіхи? Нормально. Ну, вже знову проіграш. Варімпилості! Ти просто... Ля, после работы прошел, не успел в душ сгонять. Осталось 15 минут до закрытия этого душа, такий пацан виходить, говорю, що там, як вода, яка холодна, я такий, я понял, вертаюсь обратно. Я їбав боліть. Та чого боліть? Закалюється. Та, если б я не где-то півмісяця назад не переболів з горлом на протязі тижня, я б не переживав так. Бо скоріше за все, я якраз таки під холодною водою і заболів. Ну хто знає. Ну я знаю. Ні. Не можна мене розбирати, хочу жити. Хоча ми все одно проігруємо. Та там проти ботиків вообще ізі катки. Леха. Серйозно. Та ні, тут імена. Імена з Победили. двоєточієм. Яке? Двокрапка Ні, не всі. Ні. вокруг этих имен. Двоеточие имеется в виду горизонтальное, а не Да, крапка и да. крапка. Ні, тут 4 чоловіка. А, ну 4 из 7. Таке тоже было. Це все одно проіграш. Быстро сейчас ты сдаешься. Та вообще. Надо сдаваться ще быстрее. Окей. Два утра. Ну если я сделаю пару побед, то все будет нормально. Русниця пошкоджена. А так... То Ты такое. сделаешь? Не знаю. Я ж кажу, тут теж, ну... Ай. В общем... Ты ж падла. Напихают это. Ай, блядь. Как мухобойка и комара придет. Скільки? Тільки 300 опыта. Чи більше? А на німцях що там? Тут тільки 200. Що? Тут якийсь опрос вискочив. Броню не пробили. Рикошет. Не пробили. Броню не пробили. Броню не пробили.
Ах ты ж, сука, пиксель дрочь. Максимальный опыт 1189. Я надеюсь, что я сейчас открою следующий танк. И мы будем маслать уже разок. А прикань не пусто. Це должно. Чисто из-за того, что ты с ботиками маслаешь. Ти чому? Да. Я так предполагаю. Пошкодження боєукладу. Да, и МиГ-38 вообще молодец. Бортом выезжать, БК повредил и ему чаю размотает нахуй. Ох. Эндвайт. Не успел. Другие Эндвайт. Бам! Ну. А, да, снимать. Ура! Ура! Це перемога! Сейчас это 3 ікса юзну, там 5 раз в день при премії, як я поняв, дають. І заїбок, і я сейчас третій Це. рівень. А що за колекції? Чуєш, що за таке? Чо? Я сам не знаю, типа, я тільки розбираюсь. Я ще. Тут... Є вкладочки, які я вообще не трогаю. Да, да. Мені воно так. Ура. У мене Ага. є 3 рівень. Леха? Ти де? Да. Та ось бою гружусь. Я тільки що якийсь опрос пройшов. А я тобі казав этот. Почекай. А, Що, ну виграв? зараз. Ми в танчики. А, так ви там в баталії, що ви виіграєте? Ну, пока что отдельно была победа, было поражение. Маслаем. А ты что там?
проблемний. Попробував зробити так, як ти сказав, не вийшло. Писец. Есть одна рекомендація, вона вже саме крайня. Це. Яка? Помниш, ти дивився відос, де чувак удалив КС? Да, я помню. Це останнє, що я можу пожелати тобі. І ж куплять прийдеться. Слухай, а ти попробуй в техподдержку написати. Написав, жду ответа. Молодець. Льоха, де ти колекцію побачив? Я щось не Я понял. не знаю, типу, щось висвітилось, я нажав там, типу, Заплатить 100 гривень за гру, да? та ой. ні. Я случайно нажав, да? Мяу. Поліз тут якраз. Ти з ботами це я щас? заперся. Ти щас, подожди. 7 чуваков, Я да? тут якраз заперся, тут вся вражеська команда. Ні, кстати, тут один бот був. Ні, троє ще. А все самі люди. Ніхуя себе. Да. Ай, тут ще й ззаді розбирають. Нет. Нет, я жить хочу. Я хочу Льоха, жить. ти не хочеш вже взвод, да? Та мене тут тільки що троє чуть не напихало. Все. Покинуть. Догулявся, хлопчик. Да? Ай. Що у тебе там все получилось? Ні, нічого не вийшло. Тихо, я приїсти приходить, прийду до вас. Понял. Що зробимо? Так заходь тоді в танки, чуєш? Він таки не гуляє. Ні. Ура! Пошли розматувати батон. Да. Тільки як картон і тут урона. Я кіт наплакав. З моєю тапушкою вообще роз'єб буде. Да. Ну Це- ти ж более бронірований. Єбать. Ну що, Ну, Льоха, тут- нагулявся з ботами? Ну да. Все, пизда тобі. Я, наверное, сейчас тоже попробую француза качать. Я ж хочу собі лінію ЛТшек до бачата доскакати. ЛТ. Типа в бліце я вже почти Кстати, почти. я, наверное, тоже на французі перепишусь. Бо я ж в лице, жив у Французі, жив перших викачав танку. Так що, скоріше всього, що і тут може бути таке. Мгм. Що мені на них прям дуже добре виходить їздити. Это. Та я справа на город поїхав. Ой, бать, ускорення. Ладно, щоб не в море. Або... А ну стой, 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 стой. О, попав. Молодець. Там ще хтось. Ладно. Ай-яй-яй. Воду не надо. Ёпта. Мене розматують з этого.
Сука, ви не мені гуслю О. розмат. Стань передо мною, хоча. Командира поранено. Я тебе зрозумів. Пробили врага. Ще секунда. Спасибо. Не можна рушати. Мене так на КВшки розібрали боти. Тупо гуслю сняли і все, і до побачення, їбать. Та понятно. І тут ремонту ще ж немає. От, Ну, от. Оце повний хардкор. Катиться, не вкатиться. Та ні. Ні, це побіда. Победа, но... Якою ціною? А, нам лучше на базу откатиться. А там чувак утопився. У них. О, вода така глибока, кстати. Прикольно. Ні, тут на горі он де там надо. Надо. А, ні, він сам справився. Та я ж теж вицеляв. Да. Только не така, як ми. Ну все, АБВ нам буде. А самі люди остались. Так, а ботов тут нема, алло. А, нема? Вообще. Це катка з нульом ботов. І чому вони в мене є? Потому що ти тільки почав гуляти. М, А я ж то уже який, мабуть, третій день подряд. м. Плюс моя кількість боїв. 50 боїв зіграно, все, ботів нема. О, Б1 он де. справа. Видиш? Бачу, Видиш? но я його не проб'ю. А як точку поставити? Ні, не воно. А Ctrl зажимаєш і на карту. Або ОТ, Ага, о. допустим, ось, бач. Або отак, як я. Т. Можна отак от. Ну от так, да. Я його не пробиваю. Не Не пробили. А він теж. мене спокійно. А він такий же самий, як і я, да? Ну да. А чого я не пробиваю? Постріл. Я уїжджаю, мене розбирають. Все. Я не вислів. А все, есть. Все. Одіть. Я куда? Тут поле. Ти А. розумієш, куди? Присядь Воду тобі. підеш. Під камінь хіба що. Ну ще. О, арта уїбала. Нет. О, арта Арта як запала. уїбала. Красиво, зато як. Мгм. Хочу. Я його не хуй пробив. А, у них же ж двоє Б перших. Так ні, він вроді нормально более-менее бронірований. Майн красним світиться. Та мене теж. Давай, утопись ще, утопись. Ну Давай. що, хотів топити. Не пробив. ПЗ 2G той справа. А, він А, від'їхав вже. бачу. Так поїхали вкоти на нього. А, двоє. Бешку я точно не проб'ю. Кстати, ПЗшку я теж не пробиваю. Так що я чисто м'ясо. Та не надо. Або хоча б. Да, Побег. я понял, Леха, я понял. Именно с такой целью я туда и еду.
Блядь, сладкої води перепив, тепер зуб болить. Спасибо. Там поки вони вертаються, ми їх доганяємо. М. Ну, некоторых уже точно не догоним. Чего сейчас даже сейчас дожидаем. Сейчас. Мы же почти приехали. Ми вже приїхали? Да? Ми вже приїхали? Диви, погнав, от пісюк. Значить, добрать так швидко, да? Все, виграв. Ура. А мені ж більше опит треба, щоб на 4-й уровень припрянути. Правда ж? Ну, Правда ж? звісно. Ну це ж тобі треба і на масвать забій. Да? Чуєш, Да. коли я на этому, на... А що там перед... На БТ 5-му намаслав. Открив Т-28, на Т-28 1000 с чем-то урона и 6000 опыта, хуяк. Я такий, о, да. Мы самые четкие с тобой В смысле, по чём? урону. я ще гружуся. А, 700 опыту. Нормально. Победа, победа. Даже на тих танках победа. Подожди, а де воно? Ага. Ну я ж в самому низу, в принципі, почти. По урону. Так як і я. Охуенно. Воу-воу. Так ти точно дохуя опыта не наб'єш, як я маслав на ботах. Я Чого? такий, хопа, 6 убив, хопа, 4 убив, почти каждый бой 4-5. 3. Та ми ж не будемо всю ночь гуляти. Я думаю, да? Що? Ми ж не будемо всю ночь гуляти. ж. Що, не будем? Ми ж не будемо всю ночь гуляти. Ми... А, ми не будемо? А, Я був, це вопрос був. ну хз. Явно не все. Хоча б максимум до часу. Давно. Це точно здох. Ну, це максимум. О, ти мене прям на м'ясо решив витащити. Ну так. Помахай. Ну, Бакус ніколи не буває пустим, правда ж? Як не пробив? Пробив. Добрий постріл. Хм, чисто в башенку попав случайно. М. 38-ю подъеду. Ну, що з точністю вообще? Кошмар. Не швиди просто і все. А ну заберу? Ага, сосай кудасай. Ні. Там 38-й. Броню не пробили. Молодець. Допов? Єсть. Один Точно один. опыта дадуть. Там... 38-й. А це АМХ. М34. Я його не пробиваю. Е, Ну да. 38. Я його вообще не пробиваю. Він, хоч він і боком. О, арта їбаше. Прилетіло. Да? Да? Да. Дать.
Спалився. Блядь, не вспів. Ебать ты хитрый. Що? Мной прикрыться решил. Це нічому. А слева А, там БТ-7 справа. чи пятый? Пятый. Надо перекатуватися сюди, не видно. Та там і справа щось А один. як десь не бачу сенсу перекатуватися отсюда. Чому? Отсюда Своїй маслать команді. можна. Оп-оп-оп-оп. Блять, не успів. Я даже попав, тільки щось не пробив. БТ-5. Право не йде. О, На щас обійду з тієї сторони. опа, арта, всем привет. Мабуть, попав. Влучили. БТшка, БТшка. Я тут М15 питаюсь, що збирати. Зіниця пошкоджено. Я стежу за цим. Сука, БТшка съебала. Нарешті хоча б один постріл стих. Ща ПЗшка доберуть. Ой, щось куди? Єбаний, Чуєш? брат, да, М15. Ззаді. О, мене подожгли, все. Так. Це габела. Перший день п'ю. Там ззаді у тебе, там Та десь. уже похуй, знаєш. Там Валентайна должен вытягивать. Дай пиксель хотя бы, ёбаный в рот. Запаленный. А я думаю, чё запаленный? Потому что рентген ебать. Стоїмо. До побачення, друзі. Ціль знищено. Це в жопу на нахуй. Я виходжу, бо мене ще поки загрузиться вона. Покинути машину.
А в мене тільки один третьоуровневий. М. Е, і Що тут у мене по опиту зараз? Ну, у мене чого? Блядь, чувак тільки що на веспі гуляв. Откуда в нього веспа, їбать? У мене на немці 900 і на совєті 800 опиту всього лиш. А ну що тут французи? Поїхали з першого уровня ще. Ага. Ага. Я понял. Я це не знаю. Тоже. Да, я, наверное, французів начну качать. А ці легкі танки. Бо мені на них раніше, ну, раніше нормально получалось гамуть. Тільки це треба з першого уровня починати. М. Що там вже закінчиться бій? Та ще ні. Спасибо за покупку за 0-0. Ну, типа, це ж переуровень Понял. безплатний. Досягнення якесь отримав. Та ну. Ждання. Угу. Есть? Угу. Ну, я на ці, в мене ще Америка щось висить один танк. На ньому попробувати можна. Ну, давали Америку, немца і Рашика. Що? Повтори, що ти казав? Советов, немца і Аміра давали. Подожди. А я закрив це вікно там, де в бой нажать. Готов. Де воно? А там снизу взвод. вкладка. Есть. Есть. Сейчас, Да. пока грузится, я сейчас отойду на минутку. А 50. Не. Покакай. Уже бой. Оу. Радий, що не на самому дні. Ти де? Зуди поїхав? Ой, А, у мене, кстати, цей танк барабан. я знаю. Перед снарядов. А що ми з звуком? З чим? Я ти почав дуже сильно громко чути, а ігру дуже тихо. Я ж не знаю, що ти там понастраював. А нічого. Зараз допоможу. А, зрозумів. Броню не пробив. Прям так
так аж гулять погано. Чо? Та погано гулять. Ти по Гру поводу. дуже тихо чутно гру, прям дуже. Льоха, я не знаю, що ти там накосив. Не ти дуже падно. Ах ти спав. А ти аж з другої сторони. А я тут не вилізу, бо тут ось то. А, ладно. Його і маслай. А я його не пробиваю. Там ще двоє. Зараз станеш жертвою просто. Уже. Ну пустіть. Я його взагалі не пробував. Та я ж знаю, я те саме не вилажу майже. Ну, тому що я ощущаю, що там записеться. Наче з лівого ланга пройшли. Хорош. Я як вчасно йому модуль сломав. Ну то я хоча б урон нормальний, да? Ну, 270 це нормальний урон. 30 це нормальний урон. А, тоді ладно, не спорю. Нормальний урон це коли я на М8, оце ж М8А1 з фугаски нахерачив штуку редки. М, О, те що треба. Та зрозуміло. Головне це низькі уровні пройти, далі ж буде проще. Наверно. Утішай Та себе чого? далі. Ні, ну серйозно, типа, на низьких уровнях я прям не можу. Усе картон, усі це пробивають, Ну тут я з тобою згоден. а ти нікого не можеш пройти, побить. Угу. Що там в тебе лопнувся? Який? Лев. На якусь Ти о чому? четверку. А, зараз гляну. Ні, по-моєму, тут зараз на 5000 в мене. Ну, надо ще 3200. Німець в мене 900. А американець це тільки перший бой був, тут 400 уже. В общем, скоріше всього, я з этого викачаю сейчас. Наверное. А це ж исследование. Це ж мені ще буде. Не то. От. Аби ще воно швидше думало. Тут ще ж надо ж цей ж і модуль ж попрокачувати ж, правда ж? Перед тим як танк купляти. Не обязательно. Ні? Угу. Ну тоді добре. Угу. Спи. Бій починається. Мене кіт на руках спить.
Ебать, мы в самом топе. Так це добре. Согласен. М. Лучше нікуди. Ну, я вообще сам внизу. А, це не ти. Що ви, хлопці, хочете справи? Добре. Всі живі. Насилаем. А ты что там? Морта летить, конечно, мощно. У мене так цей рибак ходить фазі, а це на маслам нормально. Бах! От... А! Ото, конечно, решив з консоркой погулятися. Казав я тобі, нахер воно тобі надо. Блін, я ж не думав, що так вийшло. Просто со старої кески все робило, все то. А цю... А я як чувствував, мабуть. Ні, тут робити нічого хоч теж. Думаєш? Да, я ж... Мене ж пробивають усі, я ж... А я не допоможу. СТшка, якщо що. Пошкоджено. Та я бачу, но маєш теж ж. Ну, арта Ну. масла. Ну, цей БПР ще мішає. Сильно. Він мене вицелює якраз. А ну зараз можу попробувати об'їхати його. Гусениця пошкоджена. От падла. Командира поранено. Бойова ефективність. Я всем. Та розмотав мене. Він на мене відвлекся. А, я понял. А може гусливу? Ні, не симу. Я його взагалі не пробиваю. А! Тікаю. Ой, Я вниз упав. Порта помага нам. Я може на мене госту блок. поставлю. Я все вже нагулявся, мене відвлекся. А, не понял. Хай, мене туди же. Ебать, у мене ж БК поврежден. Ебать. Перезарядка 10 секунд, нахуй. О, як хорошо. Це добре, що помогли. С моим БК 11 и 23. Ну, Обидно то, что у других типов есть этот арта меньше 5 уровня, а я не могу приобрести ее. ну, не все. рано ще тобі там. Може це якісь там доповнення докачувати треба, я от не пойму. Не знаю. А може це преміумні? Та ні, вони не були преміумними. Веспа нет. Потім ПЗ-4Б теж не була преміумною. Ну не знаю. Вона якраз перед Веспою була тоді. І гриль тоді 6-го левела був. Хоча ізначально гриль був 4-го уровня. Чи 5, ні, 5-го. 5-го. 4-го Веспа була. А третім. Що було третім? Не помню вже. А вроде бы третьего не було, Веспа була першою артой по немцам. Я скоро от цієї какашки избавлюсь, Леха.
що Не знаю. вибирай щось одне. Щоб ми зараз швидко дамо слави. А я на совета буду, наверное, качать. А ну сейчас в исследования зайду. Тут. Советы. Ну Як да, мы тільки тут уже 1300 уже. ти То за есть победу, там можно слева вкладочки же активировать тройный опыт. Вот открий сейчас в эти Что? докладно, вот это там, де бої, оце пише победа. А, Открыть докладно, и слева там есть кнопочка такая, использовать. Есть? так ладно. Сейчас. Ну а ты вкладки с боями открываешь, понял? Правую такую самую. Ага, Открываешь саму информацию про бой. да. И вот там, где первая вкладочка у тебя вся с этими достижениями, слева, там, где у тебя боевые задачи пише, то, что ты делал, там есть кнопочка «Использовать тройный опыт». Но это только коли победа. На победе надо это делать, понял? Мгм. Да. Есть такое? Сейчас. Да. Сейчас. Сейчас дойде до того, что я попрошу демонстрацию. Та думає воно то куди А. ти зайшов. Ебать, аж долго думал. Да. Слухай, хули в тебе бета-5 элитный? Ты что, уже открыл танк следующий, чи шо? В смысле? Ну да. Ты исследование Нет. по нему смотрел? Ну да. Ну ось. Типа. Мені надо ще опит собрати, щоб ось танчик купити. Да. А чо він преміумний, не знаю. Не, не премиум, не елітний. Ну я зрозумів тебе, не знаю вони. Типа, де ти це побачиш? Що ти зрозумів, що він елітний? Будто бы все исследования и колоски появились вокруг значка ЛТшки в взводі. Ні. У мене такого немає. У мене такого немає. Ладно. А може це цей це що? Время прямо аккаунта так світиться. Ну, маєш не Шо? світиться, а сейчас на 38-й. Маєш тоді теж я прям не 5 знаю. дней. Тоді я не знаю. Я тільки перший день за довге время в ці танки зайшов, що ти від мене хочеш. Тут ще розбиратися. По кусочкам. Да. Я на город. Я за тобою. О, уже прилетіло. Прилетіла? Да. У мене просто тривога повітряна в реальності. А, ні, в реальності. З тебе все не тихо. одного, Бодя. Що у нас. Це, наверное, арта кинула. Хто за ним По-любому. Думаєш, арта? Да. Я думаю, калібри запускають. Та ні, слухай, якщо б це арта летіла, було б зверху. Так сказати, склад з БК у Сініч палав. Ага. Быстрее, да. Черепаха. А я сижу вообще-то. Нічого, зараз я це На м'ясо мене вистави. БТ-7 куплю і нормально все буде. Да, тема охуєнна, я тобі скажу. Да, я знаю. Сейчас мы уже начинаем проезжать. Сильно не вилазь.
Це я замітив. Мінус 50. І... Не вилазь назад там. А я понял. Справа тут. Справа теж прилетіло. Я вже теж мені прилетіло. Таки я не пробив, не пробили. Так я ще може даже отак стану. Хай масла їбать. Це може порватися. Давай, давай, їбать. Я ж то вверху пулі мені. Вообще 0 пан. Хто приїхав? Ну, Ну, ПЗшка, давай. Ебать. А, ебать, ти ще живий, ніхуя себе. Це Да. там ПТшка масло. А, вона ще й не одна в них. Ууу. ФЦМ же ж это, це ж это, блядь, прямка нахуй. він тебе дали. Мене... Ага! Щас я буду перекривати. Їбуть. Щас. Оце, сука, в сраку їбаше. Надо його быстро разобрать. Бо спереді это я масла, а сзади нет. Щас. Движок вынес. Блять, спасибо. Ще один. ПЧП. На, до побачення. Чуть-чуть не добив його. Надо було трохи раніше. Дергаться. Так. Да. Та я перед цим 2 хп став не добив і цей теж. Резим так Секунду. понадкушую. Ну так не хватило урона. О. Только лага сейчас не будет во всі щельки. А він і не викупає, що надо от'їхати з лайна. І це ж не ботик, ніхуя. Може перший день виявив. Перший день я вже на Як туди 30. зайшли, то вже перший день. Так. Таке ж теж перший день і на 3-му уровні вже. Це я його від ботов оторвав чисто. О, полетів Т-46. Ща йому як ПТшки напіхають. Там, блядь, возле хати, потом вот тут есть. Я думаю, це должна бути победа, напевно. Можливо. Якщо вони зараз один за один не сильються. На. Єс. Це що?
Як голду тут получать? За гроші ж? Купляєш? Голду? Іменно. Да. Да, золото. Золото. Опять Заебали повітряна їздили. тривога. А в мене вроді нічого не чув. Чи може теж є в наушниках? А хіба був отбой? Та в мене ще раз вона стала. О, тут на Т-34 буде прикольно момент. Прикольний танчик. І візуально так нравится, нічого так. Правда? Не поняв я. Чо? Я, конечно, мог бы потратить на пушку, чуешь, по попрощенной запапке, но... Хай, не буду, не буду. Остався ще один танчик, ПТшка. О, чую, валує. Да, вроді би отбоя даже не було, реально. О, у нас тоже было. У вас в сільській раді? У мене, да. Не, у нас в школі. М. Та тут школа від мене тузна за скільки. У мене школа 100 метрів і 150 метрів сільська рада. М. Та ні, в мене метрів 500 примерно. 400 від мене. Та ні, це багато, менше. У мене до Серйозно? кордону 13 км. О, дивися, победа? Стой, не виключай этот вкладку результатів бойов. Открити? Я вже вийшов з бою. Ну, з боя ти вийшов. Хорошо, вообще? открой вкладку результата боя. Щас, а де воно? Справа там такі, это, громкоговоритель. Внизу. Кликаєш, і там вкладочка інформаційне повідомлення. Зрозумів. І відкриваєш оце докладно бой, результат. І оце слева в тебе є така шняга, оце посередині. Керований 3х. Бонус досвіду. Скріншот, короче, кинь. Бо писець. Ну да, есть. Ну от, його можна использовать 5 раз на день. А, стоп, подожди. Они что, 2,5 насыпали сейчас опыта? Плюс ти буст зараз используєш, він додає ще. І так я швидко перелетів на Стоп, 4. так в мене вже есть. Все, я можу купити. А, я що Всё. казав, чуєш? А чому? А, стоп, мені треба купити. У мене прилетіло. Да? Угу, десь рядом пахнуло. Єбать. Не, все-таки надо исследовать, чтобы купить следующий танк. Именно исследовать. И БТ-7 купить. Купить. Не-не-не, за голду мне не надо. А ще один бой на 38-му, і тоді я зможу 40-й відкрити. Далеко, Бодя? М? Далеко? Не знаю, може в сусіднім селі прилетіло. У мене ж сусіднє село і хотінь там, де вони стріляли. А, все понял. Понял, принял. Есть, есть. Зараз. До кілометра 2 десь надо. Може 3. Та бля, пішки там вообще полчаса і вже там. Або Да, час. це ти правильно кажеш. Це ти правильно кажеш. 40 минут і вже там. Так, сейчас я БК себе настрою. Подожди. Без Б. О, бо воно дуже багато хоче з нього. Так. Я ж уже 4-й же уровень, чуєш? Я сейчас один бой сказав, що до Маслая на этому. А, добре. Щоб сразу Добре. 40-ку відкрити і продати цю шнягу. Зараз може. Ну тоді я думаю цей. А все одно мені треба ще опит, щоб. Да. Я на ньому буду. Сейчас, секунду. Подожди.
Бо я хочу ще Т-28, але потім відкривати. Я собі якраз, наверное, пушку. Бля, я б хотів би собі Чинукай приобрести. Я помню, на ньому этот на одном аккаунте гамал. Короче, на аккаунте родственника. М. Угу. Метку получил, вот стики все на масла, вот так охуенно играется, а это как раз 5-левельные Чинукай. М. А голды стоят 1500, конечно. Щас, то в мене воно прогружається довгенько так щось. Чи вифі? Так точно. О, ебать, 64 гривні, це 2 кейси, і я можу спокійно танчик купити. Ай. Не, поки що хай полежить. Потім як-небудь. Здоров. А хто чихнув? Кіт. Ну, передай йому будь здоров. З. Та він щас на коленях лежить і чхнув, і буздру він далі ліг спати. Все, пішов в бій. Не бачу статус готовності. Да. Готов. Сразу несколько котов, лучше мне собачку подари. И ничего не говори. Бой. Ага. Блін, це капець. Ти щас со стрімом без? Все. Зрозуміло. Якщо щось таке, пиши в ТГ. Угу. То це я так думаю. Ти що, Або ще ДС. ти Тань? Ага, я поняв, окей. У мене звук наобратно вернувся. Тепер ігра дуже громка. Тобі везе. Та мене во время ігри з Костю, типу, звук ігри дуже тихий став, прям дуже тихий. Костю дуже громко чутно, а зараз наоборот помінялось, типу. Починається. А ти в настройках просто музику убав. Та я убавляв, да. А ти у нас в топі. How Я do you бачу. fix my fucking pin? Що? It was good and suddenly went to... Що, блядь? Чуєш? А, В мене... Я тільки що купив БК, і я, мабуть, щось не нажав, чи що, в мене 0 БК світиться. Чи я просто то, що пушку купив, чи що? Ні, я ж БК... в тебе перед боєм було предупреждення, що у вас недостатній боєзапас. Да, І ти підтвердив все одно в бой. да. Ебать ты, Леха. Почему-то я не совсем удивлен. Потому Ну, что я с же тобой за- такие зашел подобные же, траблы неоднократні. Чому? Та чого, я ж зайшов вже ж. Ну в що, цей- тоді твоя задача будь світильником. І А що світить тут і так усе видно? Дно. Он де впереді, он де слева. Справа всім вообще. затанкуй. Хуй. Опа, засрачивай. А, арта не попала, хагалох. Там ще живий? Пока да. Чарта при... О, Бірджган, про який я і казав. Це в мене була британська артація. Потім я прибрав другу арту. Там далі вроді БФВшка була. Мгм. Якщо я останусь последній живий, це буде смішно. Це буде піздець, Льоха. Він снаряди не купив. Це те саме, Їх? що пойти в бой в КС і без патронів. Матильда ззаді.
Потім не А ну, переживай, БТшка, всі іди дітей. засвіти ПЗшку. Ща. На мясе подработаешь. О, А я танком. Все, откатывай назад. Та куди назад, там двоє їх. Назад до нас. А, я понял. Я понял. А, Ну, а цей мене поки що не бачив, ну він постояв. поки на мене висіля. Я його трошки нервірую. Та я бачу. Броню не пробили. Броню пробито. Так його трошки, да? Не пробив. Потому що рядом і без патронів. Точніше, без заряду. Пробиття. Як печально, Льоха, що ти снаряди не взяв. Йобане, це, блядь, перенапряження, моя полекрана потухла. Пол екрана? Ну, картинка зависла. Стоїмо. М. Не пробив. Ми по мені арта прилетіла. А мені зараз зверху чувак Т-70 прилетить. В прямому смислі. Броню не пробили. Та ні, він не рискне, я думаю. Думаєш? Хорошо, що Мене я під... арта все питається попасти. Хорошо, що я під горкою стою. Пробили. Ще ПЗшку заберу. Добре, і там отут був Отличний подсвет, я тобі скажу. смерть. Це Ну. був рофл? Ні, це комплімент. Влучили. О, я якраз одартив. Щас би не було мене. А мене Сейчас всі попробую розібрали. снять БТ-5. Пока... Не, арта. Раз. Не в ігрі. Тогда чого на таких низьких уровнях гуляю? О, як хорошо. Що це було? Це арта прилетіла. А ні, не арта, це ПТшка фугаска в'їбав. Стух. О, чую, арта літає. Я походу пішов кошмарить Брічгана. Я знаю, що вона мене в лобешник може і не пробити. Як я пам'ятаю, я просто на ній же ж гуляв на цій арті. О, бачу трасер. Я вже знаю, де арта стоїть. А я ще Кстати, той. по-моєму, не так давно обновили. Щоб од арти було видно цей трасер. В плані. Да ебать. Разные траектории полета. М. Надо было не стоять дрочить в пустоту, надо было сразу ехать. И сразу сдохнуть. Ти чого? Знаючи свою удачу. Кстати, я 5000 урона намаслав. Ти на мою удачу подивися. Піти в бой без БК. Кошмар. Такого в мене ще не було тут. Я якраз этот избавлюсь от 38-й. О, летить. Ще трошки. На нахуй. Ціль знищено. Добрав чисто. 3 кіла, ебать. А, полти. Зараз період нормального опита получиш. Ага, кстати. Це зараз на чому буде на БТ-7? Да, у мене там 4 буде четверки і 1 п'ятерка. У мене 1/4 поки що. Я на оце з помощью 3 ікса поняв.
Я ж ебать намаслал. Охуеть. Не, ну сейчас можем, если что, типа. Я 1000 опыта получил. Чистую 1000. Да, ну да. Чей Мгм. рекорд. Сейчас може на щось. Те, що осталось. Модулі. Так что сейчас? Сейчас четверки, все, тройки тютю. Ага. Продать. А, стоп, точно. Знаешь, в чем прикол? М. Так, стоп, а чого тоді в мене зараз? Що? Я вас, господин, Ну, в мене, слушаю. типу, це зараз тут ось, ну, в ангарі, типу, світяться снаряди, що вони в мене є скуплені, все як надо. Хороший вопрос. Який ответ? Я не знаю, Магія. Леха. А, це, навірно, із-за того, що я пушку продав, навірно, на БТ-7. Вполне возможно. Возможно, ти ставив пушку таку, яка на ту башню не підходила. І как би не загрузив снаряди на ту пушку. Возможно. Ну все, я готов. Ще. Где ты? Кстати, так як ти 4-й левел уже відкрив, да? Да. Є така шняга, як компанії. Клікай. Компанії. Стух 4 зверху таке перше. Що? Стух 4. Що за стух 4? Йобаний в Не рот. понял. Танк, Льоха. Там, ти коли клікаєш на компанії, Ага, да. верхня стух 4. Правильно? Ну, В тебе є ЛТшка 4 уровня, правильно? да. Кликаешь на ЛТ, вот то слева легкие танки. И на единичку потом кликаешь. И принятие ЛБЗ. Особистую бойову задачу. Класно. Придумав. Приступити. Да, І приступи. що це? І що це? Це, короче, коли виповниш всі 15 чи 10, я вже точно не помню. Це ЛБЗ, Льоха. Помниш, що це таке? Там на каждом типе техники выполнить определенное количество одинаковое по этому заданий. И ты получаешь цей танк вместе с бабским экипажем. М, Я просто выполнял це, только не на цьому аккаунте. ага. Тоді я на арте ебашу. О, бой. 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 Ти думав, я сказав Бодя? Да. Я сказав бой. Є. Хотя бой, хлопець. Это альфа-самец тоді получается, раз ты так откликаешься сразу на бой. А, я понял, не, нихуя не альфа-самец, молчить. Що ти по больному зразу б'єш? Пассив получается. Ой, шутки, минутки. Ну ти, Леха, ты еще загружаешься? Бойцовський клуб. Ні, вже. Бой хуями. Шутка. Того и бойцовский назвался. Просто гей-клуб под прикрытием, да? Да. Жух. Полетіли. Ох.
О, що це за. А, точно. Да, Ти да, сам? представ, така шняга тут существує. Да. О. Ускорение. Це ти мене бустанув, конечно, быстро. Я сейчас, наверное, прилечу. I can fly буде. Будеш літати? А, що Да. було б прикольно. О, Може і воно лізать. виліз. Сюди. Куда не попав? Попу. Раз. Опу надо мыть каждый день. О, там виліз. БТ-7 теж. Да, він ж на мене якраз. А я його. Да, я понял. А смазка? Справа вилазить. Бачу його? Ні, він. Ні, він під горкою. Себе. Вон ПЗшка третя сейчас вылезет слева. А, він, Это наверное, всем убежать карта думал. получила. Это третья Мгм. конверт. Сейчас вылезу. Вот чё ты восстановился как раз перед... Оп. Послаем его ще один шот. На нахуй. Щас Мені я тут. ПТшка пробила. Ну ти ж замітив, що я уїхав вже. А, да. А, ебать. А что происходит? Нашу базу захвачують. Я так понял, это пахнет проебом. Оу, тут Это пизда, Лёха. Леха, А це это хуй. пизда. Леха, это момент. Леха, чуєш, в мене походу скільки. Єбать. Скільки їх там було? 5, 3. Ну, коротше, прилетіло от кого тільки можна. Це як в мемі ото. Ти девочка і ти був. Да. більше не девочка. Вони вкатилися. Сука, мене ти 29 ногу слідавши. Ти, гніда падлович, блядь, тікає сюди. Ну давай, дрочи, скільки влізе, блядь. Опа, оце в'їбав. Да, і я промазав. Ай, молодець. Фу! Сосай. Далі, зараз. Ти Да, мені щас пізда. Машина знищена. виходимо? Да. А, в те ж, кроме цього танка Що? 4-го уровня нема ніхуя. А, да. Можемо на третій, можемо. А, хоча да. А є третій уровень? А ти продав уже? Да. Куди ти спішиш? Уже. Я ж сразу такая, я сейчас открою, типа, и все. Смысл мені його держати? Поки я ще не вкачаю щось. Я слишком быстро вкачав той танк. А, я з боя не вийшов цього. Геніально. Геніонально. Я нажав в ангар, но не нажав примінити. І зайшов в телефон такий що. Чисто. От задрот. Та ні, чую, нормально. Нормально. Да-да. Так надо. Да-да. Так. Да. Опа. От і танчик пролетів. От Бодя, конечно, заспівав песенку. Що? А тепер в голові в'їлась. Я не знаю, о чому ти. Попу надо мить кожен день. А, я це вже не чув. Сьогодні що це за пешка прийшла, я такий. Пойду-ка піцу куплю.
Куплю я байкальчик. О, молодець. Ну це щось, тепер мене зуб болить. И, короче, я такие сразу определенную часть отложил. Надеюсь, вона там и буде лежать до следующей ЗПшки. И думаю, по такой частичке, если еще и степуху получать, то это будет, блядь, расчет на то... Вообще, я раньше, сука, влазил в 1,5 штукаря на месяц. Це з учетом, що я оплачиваю общагу. Даже 1200. А сейчас отраглодит. Як кажуть, більше доходів, більше розходів. Да, ти як хотів. Це заметно пиздец. Но благо, що я розходую тільки на себе, не жалко. Ну от, це я тобі кажу, да, молодець. Раніше такого не було. Раніше навіть на себе якось, чо, блядь? Ну, Ні, я на пиздец. себе все. Якщо А я- я а на як собі же? завжди економив, ти що? Да? А як же наша любов? Ты, сука, мне муж купил, эти роликсы мне муж купил. Ех. Я їбав цю пісню, маю з них хуйові воспоминання. Ага. Ну вилізь ти, сучка. На, блядь. Сука, надо было фугасом промазать. Ну вилізь іще раз, БТС... Ну кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Давай, да ёбаный писюн. О. Я понял. Сейчас пролететь уже пенсию. Блять, надо. Чужой из жопы лізе. Леха, там пиздец. Ты тут, а вообще? Да, я тут, оно... А, тут ось теж БТ-7 вкатується. Да, і от Ну, він я- мене об'їхав. Я в нього буквально не продав. Я походу прокачаніший Оля, бо він мене вже половину ХП зняв. Там з правої сторони троє бази будуть. Ну, двоє на базі, один сейвить. Надо би на базу якось проїхати. От, сука, фугаска галіма. Косарила. Ти писав, що, блядь, в толчке насать. Да ёбаный пиздец. Чарта привала мене. А ми БТ-7 вицелює. Ага, я понял, де арта сидить. Як Я, мені наверное, надо? на базу Так поїду. їдь, давно надо. Я вже не встиг вже 6 секунд. Там 3 танка. Куда? Сука, 27 урона за 4 выстрела в масло. 0 урона. Ні, щось не місце. Да. Чё, охуенный бой. Вообще шикарний. Ще плюс, із-за чого я не люблю низькі уровні. Йоу, ти мене переплюнув по урону. А, та на мене ж той БТ-7 вкатився, так що прийшлося. Оттрахать. Та він мене почти. О,
Оу май. Данжер мастер. А, ти готов? Ча. А, ладно. Ага, ага. Та думав, може опиту хватить щось прокачати. А скільки Давай, прокачаєш? Що? Нічого, нічого. Так вийди на секунду. На секунду. Збої. Вийди. А. Може я щось вкачну, да. Хоча хай хлопці. Давай качай вже, все, Льоха, задрочив. Я знаю, я можу. Что-то скильчик надо качать, Леха. Помощнее. А мені ні на що й не хватає. Ебать ты, Леха. А на бой. Це Xbodia, ебать ты Богдан, конечно. Что это этот консоль въебал. Тебе до кінця життя ти цим будеш підйобувати. Бля, це просто ор, Бодя. Я Так, а лучших що із ти? Ну. лучших. Именно. Ты попал в топ 200-ки. Да. 200-ки дебилов. Подожди, це количество ще пополнится. Ты пока что на рейтинге 160... Не, 159. И скорее всего ты на нем и останешься тепер пожизненно. Думаєш, я не зроблю, я вам могу. Вот Да, ми в тебе віримо. я охуею, Ну, я- если ты это сделаешь, потому что я множество вариков сказал. Ебать, я и забыл, что такая карта существует вообще. Подожди, що це за карта вообще? Карелия. Я тут, наверное, перший раз. Не, я тут обу, помню, маслав. Ну, так, бля, я її давно не бачив уже. Флешбеки, 5 год назад, танчики, Блять, подпереть мене, пожалуйста, не надо, я сейчас ПТшкой подрабатываю. Я понял. Його я не в'єбу, слишком швидкий. З моєю флаской. О, там надо помочь, там троє їх. Ото там. Без мене. Ти просто глянь, які ми по уровню і проти кого ми по уровню. Ай. А, тут ще й КВ2 є. 6-го уровня. А ми 4-ки сейчас. Бачиш? Нет. Ну, він уїхав. Да он. О, вийди з лісу. Ти бачив? То тут підпирає ось. 9 урона бачив? Да. Хуйово, що тут нема командного чата. Чуєш? Подивись на мене. Мене типу відпирає від тебе, чувак. Матильда? Да. Та я ж говорю, я ж і говорю, що жалко, що нема командного голосового чата. Я би сказав, Матильда, сібалась нахуй. Ах ти пісюк, я тільки сводиться начав. Хорошо, що я не приїбав. Я на шару вистрілив просто, понимаєш? Сімпал зіграв 10 каток, його не повисили. Хто отиграв? Сімпал. Я понял, пока що рипаться нема смисла. А ти його на твічі ще смотриш? Да, в стрім записали і виложили. Воно тільки написало замість того, замість звання написало урона, скільки він не ніс. Опять Матилья мене підпирає. То точно урон? Да. Ну ти подивись 20 на тисяч оце урона. ось чудо, чуєш? Костя, Щас, подожди.
Это есть созвание, просто ему честь не дало, я не знаю чого. Чуєш? Я вот не помню, тут можно жалобу на это, на Не своего знаю. игрока? Я поехал им в страху, понял? Я теж за тобою. Але які ефекти води, шикарно просто вообще. Пісня. Хай, ты Мене запомнил? спалили. Моя тоже. Она прилетает нам с базы. О, арта, арта, арта. Вон там. Дальше. Що це було за Я звук? просто захлебывался я в же 10 злякався. секундном отчете. Опа, еще один полет. Опа. Что это? Ззаді. Що? Что? Тут ось приїхав. Ебать, откуда нахуй? А ну, на нахуй. Добый, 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 Леха, добый. Хорош. Чарта в'їбе мене. Уф, я отъезжаю. Понял. Ух, Сорян, він Леха. мене сняв. Він мене сняв. Ти ще живий? 3, 2, 1. Ні. Ух, як поїхали. А, де твоя пушка? Чи вона така є коротка? Вона... Вона така і є. Серйозно? Да. Я думав, що чуть не прогрузилось, типу, що це таке? Ну типа, а ти на цій ПТшке ни разу не масол? Ні, ні разу. Хуёво, что Т-67 есть, я вот, блядь, надо было обратить внимание. Ти знаєш, як черепашка кусає? М? Ви знаєте, як черепашка кусає? Я тебе взагалі не чую. Так, ви Слушай. знаєте, як черепашка кусає? Бодя, откуда ты знаешь? Такие следующий вопрос стоит. В мене на болоті плавала черепашка, ми її вловили. Ого, серьезно? Прикольно. Типа я, если что, я таких черепашек вообще такие, чё? Серьезно? Да, И, коротше, а поняв, ты її вона в канализацию не поместил, не? не успів трошки. Бля. Коротше, вона плавала у болоті, поняв, у болоті. Упала в дамбу. Я дивлюся в дамбі черепаха, така здорова, як дві ладоні моїх, як стінка. Две ладо... Не ебать, да хуя. Я під третій розмір, може навіть трохи більше, така здорова. Я думав, щас як А, цапане, так подожди. В смысле третий размер? Ты почем их меряешь? по сіськам. То не третій розмір. Бодя. Ну, та який це? Если Чё за две ладошки, ні, то не третій, то четвертий уже. Або в Хорошо, тебе четвертий. ладошки міліпусінькі. Ні, в мене здоровий. Четвер, така здорова, поняв, це капець. Бля, нахуй ты с сиськами сравняй, это про сиськи хочу лапать. Ох и Бодя. Бокватер, да? А задання ще 500 золота дали. Да, там же 800 все. А, ні, стоп. Свободки. Свободки. Точно. Да, свободки дали. Применить. Зараз я трошки поіслідую його. Да, без проблем, я тоже вон сейчас пушку наконец-то поставлю.
Ты хоть снаряды загрузи Да, после да. своих исследований. Та тут, коротше, не знаю, ну. I ready to go. А, если что, можно вкладочку снизу узвод не кликать, а там возле боя слева тоже Да, я можно. знаю. Я замітив вже. Угу. Гусениця или мотор? Там мотор. Смотря що за танк. Ну, цей же БТ-7. БТ-7, тоді мотор, да. Щоб якщо уїбав через горку, так ще 2 метри пролетів. Хоча сам танк там 2,5 або 3. Що ти казав, Бодя? Кажу, а це не дає жорстко. Кажу, кажеш, якщо ви уїбав, так щоб він точно не знав, хто уїбав, да? Да-да-да. Я наконец-то с нормальной пушкой. Уху. Юху, я Я тебе теж пушку вітаю. поставив. Юху. Спасибо, Бодя. Бля, ну Ну, це, все одно. це вчорашня тема, я довго буду споминати. Це ніяк не уйде тепер від мене. Це може уйти тільки тоді, коли ти починиш її, і то я буду споминати тобі це. Чисто Да-да. обнова КС. Бодя, сюда консоль. А КС його сюда, Бодя. Да-да. Так. Ага, все, вспомнил, что за карта. Я в самому низу. Хорошо, что я раньше так дохуя играл в танчик, я помню, что да як. А я нет. Не помню. Уже 12 часов прошло, техподдержка не ответила. Ну, А, то есть ты обед? Ага. Ого. обідно, правда? Ну подожди Ага. несколько дней. Ні, ну в мене було таке, як мені аккаунт угнали, я часов, ну вже часов 10, по-моєму, написав, чи 15, ну, в общем, вже ночью так. А з утра зайшов, мені вже відповіли. А так вийшло у мене. Сообщение в думаю, 8 утра было. Не, я не Ответа. пам'ятаю скільки, але я Це зайшов не вже Костя було. случайно був. Да не, нахуя мне. Ёбаный в рот. Только пушку поставил. Там Матильда ще на этому, на мосте. Ну, не сходься, давай вперед смотреть. Там двое спереду. А там є. І ось. Там Матильда. А я уже ощущаю. Я її не башню не пробиваю. І там КВ перший. О, ебать. Я йому теж нічого не зроблю. Надо вже зрозуміло. Що мені робити? Играть. А, типа ты хочешь ветовой по команду? Та я не знаю, куди мені. їхати. Едь до своих просто, сейчас через воду. Желательно в правую сторону воды держаться. Да-да-да. Я вообще тут на цій карті впервые. Не знаю, що. Окей. Но я не впервые. Поэтому могу подсказывать. Не-не-не-не-не-не, едь до них, именно вниз. Вниз и вот там, где ПТшка Вольверайн. До ней, до ней. Слева, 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 слева. Опять тривога. Слушай, а можешь написать, что конкретно там? А, відбій. Все. А. Просто вона так. Опа, опа, да-да, давай, давай.
ти його замаслай. Єба що, це ТП я, поняв? Представ, що... Да. Я поняв, я поняв. Вот такая у нас фигня. Там, дивись, можеш на гриль нарватися. А тут арта десь. Да, справа в углу. Стук, да, стук. На. Голубая луна. Щось так смачно прилетіло. Я поняв, де арта. Арта на квадраті А4. Ага, понял. Так, кусти, це сіла. Не видно. А там Т-28 є йому ні. А? Ну, ладно. Мардер, пізда тобі. Може бути. Нагуслю його. Понял? Меткость вища. Давай. Бам! Да, ладно. Давай, Т-28 замаслай хотя бы. Чпонь! Ходовий пошкоджений. Хорош. Гриль сейчас въебе тебе. Де Він він? по прямой. Справа. Квадрат А3. Ага, За понял. горкой там. Да, бачу. Не, А6. Шоста гриль. А такі трасери були б у тебе А3. Я четверта. Слух, давай. Бля. Зажми його в жопу. Ай, сука, не знаю. КВшка. В башню. Ладно, ну. Ні. Я йому нічого не зроблю. Давай, Матильда. Я їй нічого не зроблю вообще, даже ззаду. Охуеть. Да. Так, сейчас, наверное, догуляем, піду покушаю. Ми до часу гуляємо. Та я щось проголодався вже. Ми до часу гуляємо. Я тебе почув. Я ще не такий старий, щоб мені повторяти. Да? А я Непевно. задумав. Певно. Ха-ха, невірений. Ха-ха. Так. Це исследовано. Що? Це исследовано. Так точно. Так точно. Так точно. Так точно. У мене перша заслуга медаль. Третій Молодець. третій степені. Типа. Осталось. А це типа вони поповняються, ці оці X3, чи вони це зараз їх использую і все. Кожний день по 5. Ага, понял. Зараз зайду, щось прокачаю трошки.
Так. Ага. Признавайтесь, вот вы когда-то узнали, что это что-то в танке сделали себе. На ваш номер нам показывает, значит, доложили, что он не медлил. Ресторан ищет даже. Я узнала. Еще раз. Признавайтесь, вот вы І Що і Льоха? як поставити модуль? Типа, я його купив, але не поставив, типа. Так. Якщо ти його купив. Подожди, а чого А, просто. вы понял, что установить, да. Установить все. Типа. Я його купив, но я його купив за серебро вже. І воно, типа, каже, типа, ж треба ще гуслю купити, щоб його поставити. Понял? Угу. Ну, типа того. Типа купив гуслю, а тепер як його поставити? І все, вроді. Да. Ні, стоп, ні, тільки не в бой, тільки не в бой, не в бой, не в бой, не в бой, не в бой. Назад, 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 пожалуйста. Назад. Угу. Угу. Що там? Сейчас. Так А волував, що у тебе ой-ой, щас потече щас. Щас Так, а это- чого я не можу на цьому танкі поставити башню слідуючу? У мене просто не горить ця кнопка установити і все. Вона сіра. А ти дивився, що, мабуть, у гусля світиться дополнительно, коли ти Ні, наводиш? купив. У мене осталось тільки це як його. Що це? В тебе гусля стоїть? Да, стоїть. У Четвертого мене осталось. уровня. Да. І мотор 5-го уровня. Ну, у мене тільки не єдине, що не куплено, це як його, це що радіо, це чи що воно А таке. то да, радио до пизды вообще. Все. Я имею в А, виду в плане, что башню чого ти не можеш поставити. Я не знаю, вона просто сірим горить і все, я нічого не можу. Може вона вже стоїть? Ні, у мене третя стоїть. Ладно, все равно, поїхали. Хуй його знає. Я ж нажав, готов. Склад. Надо от цієї хуйні теж избавиться. А де код? А що в мене зараз? А. Та тут усі низькі уровні надо і до них збавитися побыстріше. Це караул, не блять. Не, я бы на низких некоторых гаммах. Ну вот и 34 я тоже погано да. Ну вот, да. Ты Мене тривога, 34, походу, завела. да? А ну ще чекну. Да, только что опять. Я вже гусеницю повредив. Упал? Да. Оу. Мені вже прилетіло. Я Мгм. шотний. Писец, стекай оттуда. Наверное, от фугаски прилетів, бо урон хороший. От тобі КВС.
Блять, моя пушка хуйня залупска. Я тупо не пробью. О, вже захватуємо базу. У, А, вот это встречный бой. О, вот это. Ладно, хоть и что-то, блядь. А Т-37 це що за танк? Т-30 ЛТшка. Ну, вони сняли. Вони сняли. Бо тільки що. 6 левела, походу. Ну, да. Та щось хорошо так прилетіло. Та ні, наверное, арта. Ні, не арта, а підстав якийсь. Вони розстрілялись. Да? О, бо ти тут? Да, що мені? А що там ти? Це ти що маєш на увазі? Та я просто щось дуже часто повітря триваю, тільки що не була, закінчилась, почалась. Що, опять закончилось? Ні, ще не закончилась. А, Ще ну я слушай, стою. не один ты возмущаешься по этому поводу. Да, что-то стоять не в прикол. Пойду-ка я сдохну. Хотя класс... Не, надо опыт намаслать. Фу, ебать пронесло. Ну, Хадзер, давай, вылазь. Я тебя тоже въебать хочу. М. Блядь. Хотів в командний чат голосовий сказати сорі, як в КС, блядь. О, ставка упала. Руді, це вроді би Т-34 та сама. Угу, угу. Понял, принял. Да як нахуй? Машину. Сука, тут 10 метров не обнаружила танк, чё за хуйня? Жорстко. Что за пиздец, блядь? Хоть вслепу надо было вшатать. Тем более моя триплекс и этот командир не будут настолько пиздец. Это как нахуй? Что за читерство, блядь? Ой. Победа, но мы нихуя не сделали. Мы были бесполезными. Угу, да. Ой, з самого начала розмотали нормально. Я хотя бы почеркал. Одного союзника и одного врага. Чисто из-за того, что прям долыпил 1000 опыта. О, я еще и ЛБЗ выполнил.
А или нет? Не ту. Понял, чого вона не хотіла ставити. Наверное, из-за того, що я нажав готов. А, ебать. Да, да, Ебать. Пиздец. да. Леха, як ти так мог? Ну так, все. У мене стоїть пушка. Я надіюсь, не на мене. Ні. Ну, ти. Ну, погнали. Ща. Ай, подожди, бо... Ти Що? щас опять би поїхав би без боєкомплект. А, ні-ні. Все? Поїхали? Мне еще 8 боев, и я получу этот рейтинг. Ну, Що за типа, рейтинг? боевой рейтинг вообще, типа, насколько я хуёво играю. На моем старом маке рейтинг был 1070. Я не знаю, о чому ти. Чтобы его получить, надо 50 боев сыграть. М, Ух ты, карта, карта, карта. Все, вспомнил, что за карта. Нет, нихуя не вспомнил, я не знаю цю карту. Я вообще впервые вижу, що це таке. Море якесь. Самоліти летять, в воду стріляють. Опять ми проти 5 уровнів. Це умови які, що ти ЛТшка, а я ПТшка, того таких, Того ти ТТшка. ну типу, да, ладно, пускай буде так. Я цю карту впервые вижу. Ти не один, я теж. Я думаю, чё я вспомнил цю карту. Я на ній перший раз, но я вспомнив War Thunder. Там така сама карта була. Просто по растительности похоже. Ну не Да. тільки. Трохи за этим розташуванням каміння. Опа, уже літає, уже їбать. Ого, поляна нам. Я начал їх качати, типа тежки, щоб РХМ відкрити. М. Короче, я там качатиму ті самі ветки, які в бліце качав. Да. А, сука, не долетів снаряд. Ну, арта їбаша. Да бля. Коли башка похудала і наушники злітають. Хоча башка ніхуя не худала. Що це? Замітка. Опа, а у них дві арти? А, ебать, да. Рил. Одна на Б6, Вийшли, да. 7. Тихо, я тут смотрю на этот. На Б5. М10. Да, сука.
хуяра. Он і грильчик засвітився. А ти де вообще? Я ось тут з тобою. Возле тебе. Ебать, ЛТшка нахуй, маслая. Ах ты ж падла. Я надеюсь, пиксель въебе. Не, не въебало. В нашій базі там шухер. Там двое ПТшки. Ні, там Я спалился. середній і тяжелий танк. Я съебаю. Машина знищена. Браво нахуй. Ти бачиш, як я здох? Ні, я не бачив. Я Я поїхав на базу. пізданувся з горки. Серйозно, і все? Да, все. Типа, мене, во-первых, М10 въебало на 130, а стача я упав просто. Сейчас посмотрю, як тебе виїбуть. Що так банана захотілось писати? Тобі нужен банан. А? Тобі нужен банан. Тебе погано чутно. Що тобі нужен банан? Да, жовтий фрукт. Ти знаєш про фрукт? Я про фрукт, да. Який коштує до 30 гривень. Ну так це ж за веточок, 6 штук веточки. В смысле за веточку 30 гривень? Нет, за килограмм. А, за кілограм. Да. Ты шо, если б так веточка стоила, ты ж представь, скільки нахала це можна було. А скільки веточки кілограм? Ну, представь, що один банан 400 грамм. Мгм. Або 300. Где-то в таком пределах. Вот тебе считай, веточка. Ну де-то кіло 200. А? Якщо один банан 300. Не понял. Ну кіло 200 буде, якщо брати 4 штуки. Ну, в основном я бачу 5-6 веточку. А, да? Угу. Ладно, Ну хорошо, 6 кіло 500. на Ну ладно. 350. 1000, кіло Ла- 800 буде. Ну, почти 2 кг. 2 кг на 30 гривень. 60 гривень за... Да, за це. Все правда ти кажеш. І то це я так сказав 30 гривень на бум. А там може бути 39, наприклад. Разна ціна може бути. Правда? Єбать, арта в'єбала, і як її ще не накрило 3 хп Вольверейни. Оу, найс. Я вже вийшов. Не, ну слухай. Вийти-то Ага. ти вийшов, но танк-то третього уровня нікуди не появиться. Третього? А в те четвертого ще є? Четвертий? Ні. Ну. Ти-то вийшов, я же говорю. Хоча б так. Хоча б так. О, єсть. Що тут? Мгм. Ага.
Ти мені фоточки такі не скинув. Чи не показав? Та мені просто. Да. Та мені просто цікаво. Я ж не приїду. Хіба що до тебе. Ти що? Ну так хорошо, клубнічно. Все як я люблю. І не тільки, є обична. Да. Да. Ну я буду знати до кого. Чуєш, я буду знати до кого по смазку йти. Я, кстати, не, Рил, если без гона, я могу подогнать, мне она нахуй не надо. А. Не, хіба що обичну я оставлю, вдруг там, блядь. А то я знаю, що таке тугово. Буває, да, таке. Ага. Тільки не поможе. Не, поможуть. Если це предварительно. А. А як це предварительно? Предварительно? Ти прям хочеш, щоб я це озвучив. Ні, я просто не знаю, я таке слово не чую. А, дивися. Давай тобі такий ребус. Одна половина слова составляє одна із нот, а друга Ага. половина слова составляє із отказа. А, все, я понял. Це чіткий этот ребус, да? Да. А там же ж можна і обоюдно це зробити. Отскакує від того, що я озвучив. Ну а дальше вы такие, уже все, уже не интересно дальше. Хотя, не, це я шучу. Там в порывах страсти и... Ладно, я помолчу. Просто я знаю себе і що я хочу. Ладно, ладно, ладно. Я чого я просто, ну, в плані не фізично кайфую, а кайфую, типа, душевно. Физически то я знаю, чого я кайфую. А то ще є отдельна темка як душевно. Особенно на... да? Ладно. Для некоторых це може бути странним. А, ти в нас... У нас... Є. Итачи, я вырежу клан орків Хе-хе-хе. і сделаю переворот. Переворот землі і їх. Найс, доброго. Геніально, да? Ну куди ти уїхав? Я тільки снаряд пустив. Бачиш, де на мапі відмічена ступ 3B? Льоха, А, говорю, бачиш, де на карті ступ отмічений? Или ти Ага. з КВшками бодаєшся? та я замітив, куди я їхав. Да, ти, конечно, молодець. Смертник. Ось ці йожики, що ну, ці Ну, камні, ну, що ну. розкидані, на них як на трампліні можна пригати. Да? А ти знаєш, Да. як можна застрять в них? Ще ні. Я вже застрявав. На Т-50-х. І не тільки.
На ТТшках теж застрівав, коли хотів сократити путь. На СТшках Чинукай, например. Там арта. Квадрат А4. О, жопа яка смачненька. Я Ой. тут заїхав до їхньої бази почти ось в углу. А я нихуя не пробью, сука, со своей голимой пушкой. Сука, Черчилль сейчас меня заебет. В базу заходив, та ні, не дуже так. Щось нас, знаєш, з моєю пушкою це точно не противотак. Це як здохнуть, блядь, і не помогти вообще ніхуя. Як бути максимально безполезним, блядь. Не Та спалили? сука! Заебешь. Там Вольверайн наверху. И арта на А4. Ну ладно, на А5. Може хоть арту выебу. Тут ось легкий танк. Да-да-да, стоїть. бачу. Пробиття. Дай добить, пожалуйста. Давай я його добив? Не, я его коцнул. Да, став. Спасибо. Ща арту выносим. Я її не бачу, вона сховалася від мене. А я побачив, там дві рядом стоять. А по мені тут цей. Короче, на мене вкатують. До побачення. А це АТшка, британська ПТшка. А ні. Назад. Ладно, то я ще арта винесе. Опа. Ну да, арта. Ебать, я вгадав. Що вона Ми так робить? виграємо. То, що ми їх відволікли, так. Тільки наша арта зараз здохне. От, пожалуйста, арта 13 АМ. Хоча, може вона і є. Якого ти п'ятого, ну да, вона якраз і є. Перед нею є, ну, була арта Лора. Или не. AMX 13 AM. Перед оцей 5 уровнем. А, стоп! Це же була AMX 13 AM. Це була 4 уровня тоді. 5-го. Якась друга була арта 5-го. Я помню, интересно, сейчас есть вот также вот десятка арта, называется бачатами, это с барабаном, там вроде бы 3 выстрела. Не знаю. За француз так опашнього легкий. О, арта молодцом. Ебать, четко сработано. 500. Только 500. А моя 260. Не, я не то. А, ты поднимаешь, там сидишь параллельно. Та я за що тільки 500 підняв. М. Я в основному наблюдаю, як вона летить. Так сказати, вижидаю момент. М. Це ж така штука, не можна ж на все подряд бездумно ставити. Мгм. Точно. Зараз.
Що ми тут по опиту? Де воно? 5. Мені ще надо. А, ну, готово. А тут ще можна і полахать в танках, получается, да? Ну, вообще-то да. Ну, виходить, що да. Там на клавише можно настроить. М. Типа начиналось все с цього, да. Взводные бои, общаться, там ротные бои тоже через це. Ах, флешбеки, глобальные карты, кланы. Ну, я за це не шарю. В мене це взяло не полоньку. Да, слушай, я только як начал танки маслать, я как раз на них и попал. Що я тоді на родича аккаунті в клані їздив в ротних боях, тренувався. Де що становиться. На якому танке. Помню на ПЗ-3 тоді рвотні бої були. Рвотне? Чого Ну. рвотне? Я їх так називаю. Бій починається. Тоді ж роти составлялись. Насилали. Я наконец-то поставил нормальную пушку. С ББшками. Опа, 12, да? Сейчас заїду. Промазал. Ты по нему попадешь? Опять, походу, підпітриваю. Уже отбой. Що? Що це було? Мене Це винесли. ПТшка с уроном до 400. Мгм. Це Накатався хлопчик. да. Бать, ты, конечно, ПЗшка молодец. Съебалась. Сука. Ебать, от выстрела аж кусты дергаются. Та туди. Как твою иметь? Сука, еще и при напряжении. Вот что за тайминги, блядь? Я сейчас розберусь. Да Все. я уже понял. Заебись. Чё? Ти казав до часу, а вже час. Ну, я только хотел сказать, ты уже все? Та хто знає, не знаю. Можна ще бойовку. Чи двоє може. М.